Ми, починаючи з початку поточного року, готувалися саме до складного розвитку ситуації, і саме тому уряд дуже напружено і системно здійснював накопичення фінансового ресурсу для того, щоб ті виклики, які можуть постати перед Україною, мали адекватну відповідь. Значить, станом на сьогоднішній день на рахунку, на єдиному казначейському рахунку є 30 мільярдів гривень. Окрім цього, на валютних рахунках уряду є 35 мільярдів гривень. Золотовалютні резерви Національного банку вже сьогодні складають 12 мільярдів доларів США. Світовий банк вчора прийняв рішення щодо виділення Україні 500 мільйонів доларів США на проведення економічних реформ. І ми очікуємо отримання цих коштів до 9 вересня поточного року. Окрім цього, після прийняття рішення Світового банку, це відкриває нам двері для додаткового фінансового ресурсу, який Україна зможе отримати від Японії та від інших міжнародних контрибуторів. Загальний обсяг коштів від Японії – це ще додатково 300 мільйонів. Також Світовий банк розглядає питання щодо подальшої підтримки України по FESL. Це загалом ще також 500 мільйонів доларів США, які надійдуть на рахунки українського уряду і які нам створюють реальну подушку економічної стабільності. Тобто фінансова ситуація, яка сьогодні є в Україні, є доволі стабільною і всі заходи, які проводились урядом разом з нашими міжнародними кредиторами і з нашими міжнародними партнерами, кажуть на те, що є достатні фінансова подушка і достатні ресурси для того, щоб втримувати стійкість.